278 тисяч українців саме стільки не мають роботи станом на серпень 2022-го. З початку повномасштабної війни це найнижчий показник безробіття. При цьому в Україні офіційно безробітних чоловіків лише 36%, решта – це жінки. За даними Державного центру зайнятості, найнижчий рівень безробіття у Чернівецькій області – менше 4%. Далі у списку – Закарпатська і Тернопільська – по 5,8% та Волинська – 6,5%. А у рейтингу найвищого рівня безробіття першість бере Дніпропетровська область. Тут трохи більше 22% населення офіційно без роботи. В групі лідерів ще Харківська область – 20,5% та Запорізька – трохи менше 18%. Втім, не дивлячись на таку тенденцію, робітники на ринку праці все ж таки потрібні. Під час війни найпопулярнішими професіями будуть будівельники, комунальники та водії. Крім того, я вважаю, що високі шанси знайти роботу мають продавці, касири, фармацевти, фермери, IT-фахівці. При цьому є й буде чимало вакансій у таких галузях – обробна промисловість, торгівля, сільське господарство, виробництво продуктів харчування, логістика та виробництво хімічної продукції, електроустаткування, меблів. Тим не менш, згідно прогнозу Міністерства фінансів України, рівень безробіття в державі ще виросте. Так, по підсумкам 2022-го, незайнятість українців буде на рівні 30%. Тобто кожен третій громадянин працездатного віку не матиме офіційної роботи. Такі прогнози закладають у законопроект про державний бюджет на наступний рік. Згідно з оцінкою Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, на сьогоднішній день повністю ліквідовано 2 мільйони робочих місць. А за сукупністю всіх факторів, протягом цього року роботу втратять щонайменше 5 мільйонів українців. Тому у другому півріччі 2022 року та у 2023 році слід очікувати зменшення надходжень єдиного внеску та податку на доходи фізичних осіб у зв'язку зі зниженням зайнятості населення. Така ситуація неабияк вплине на витрати з бюджету, тому в таких умовах, говорять урядовці, вся надія на міжнародних донорів та їх фінансову допомогу. Інакше Україна порине у прірву неплатежів. Причому не фінансуватиметься ні військо, ні громадянське населення, яке отримає гроші з бюджету та з пенсійного фонду. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харківські Звістя.